В ніч з 8 на 9 серпня відбувся масштабний удар ударними безпілотними літальними апаратами по військовому аеродрому Російської Федерації, що знаходиться на околиці міста Липецьк. Внаслідок цього атака спровокувала масштабну пожежу, яка охопила склад авіаційних боєприпасів, а також супроводжувалася численними вибухами. Інформація про подію швидко поширилася в соціальних мережах, де місцеві жителі активно публікували відео та фотографії з місця подій. Зокрема, підтвердження про факт пожежі на військовому об'єкті надійшло від головного управління Міністерства надзвичайних ситуацій у Липецькій області Російської Федерації. Представники місцевої влади, включаючи губернатора регіону Ігоря Артамонова, також надали свої коментарі щодо ситуації. За словами губернатора, масована атака безпілотних літальних апаратів призвела до детонації вибухонебезпечних об'єктів, які знаходяться на значній відстані від цивільних будівель. Крім того, Артамонов зазначив, що внаслідок падіння безпілотного літального апарата було пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури, що спричинило перебої з електропостачанням у деяких районах. Він також повідомив про шістьох постраждалих осіб, яких було госпіталізовано. Жителі Липецька та прилеглих районів продовжували публікувати нові відеоролики, на яких видно, як горить і детонує склад боєприпасів. Ці кадри викликали занепокоєння серед населення, оскільки масштаб пожежі і кількість вибухів свідчать про серйозні наслідки атаки. З огляду на небезпеку, місцева влада оголосила режим надзвичайного стану в Липецькому муніципальному окрузі і негайно розпочала евакуацію мешканців населених пунктів, які розташовані поблизу аеродрому. За попередніми даними, до зони евакуації потрапляють понад 400 житлових будинків. Для евакуйованих громадян були розгорнуті пункти тимчасового перебування, де їм надають необхідну допомогу. На місці подій працюють екстрені служби та представники місцевої влади, які займаються ліквідацією наслідків атаки та забезпеченням безпеки мешканців. Авіабаза, яка була атакована, є важливим об'єктом російської військової інфраструктури, оскільки там базувалися літаки, що використовуються для ударів по території України з 2022 року. На даний момент немає точних даних щодо того, чи були уражені бойові літаки Російської Федерації під час цієї нічної атаки. Вранці представники Міністерства оборони Російської Федерації заявили, що засобами протиповітряної оборони нібито було перехоплено і знищено 75 українських безпілотних літальних апаратів літакового типу за ніч. Зокрема, повідомляється, що 19 безпілотників було збито саме над Липецькою областю. Ця подія стала черговим підтвердженням напруженої ситуації на фронті та активних бойових дій, які продовжуються між Україною та Російською Федерацією. Дякую за перегляд. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Станьте спонсором цього каналу, посилання в описі до відео. Слава Україні!